Днями представлено можливості новоствореного чат-бота «Київщина безпечна». З його допомогою можна дізнатися відомості про всі пункти незламності та укриття області. До кожної точки безпеки прикріплено посилання на мапу. Прокладається маршрут до обраного місця безпеки. За словами очільника КОВА Руслана Кравченка, чат-бот допомагає обрати оптимальний варіант, показує всі найближчі пункти укриття, облаштовані громадами та відповідальним бізнесом. Укриття можна шукати за геолокацією вручну, а також за назвою населеного пункту, вказані графік роботи та умови. Додатково можна надіслати відгук з фото, додав Руслан Кравченко. У застосунку «Дія» також доступна мапа пунктів незламності. Під час пошуку пункту важливо обрати область, де знаходиться користувач, і завантажити мапу. Це забезпечить доступність до інформації навіть в умовах блекаутів, відсутності світла або інтернету.